Російський літак Ту-22М3 знищили завдяки ракетному комплексу, який українські інженери зібрали з нуля, зі старих систем ППО. Про це розповів головний розвідник країни Кирило Буданов. За його словами, бомбардувальник вразили на відстані понад 300 кілометрів від України тими самими засобами, якими раніше приземлили російський радіолокаційний розвідувальник А-50. Керівник ГУР додав, що наші воїни фактично тиждень вичікували, допоки Ту-22М3 вийде на потрібний рубіж. Як наслідок, борт не зміг долетіти до району Ставрополя, упав і розбився. Це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового виліту за увесь час повномасштабної війни. Детальніше про втрати російських військово-космічних сил ми поговоримо далі з Іллею Євлашем, речником повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі. Вітаю, студія. Для початку давайте про оперативну ситуацію. Все ж таки, цієї ночі ворог здійснив чергову ракетну атаку, і тривоги вже кілька разів лунали і в день, і в Харкові, і в Дніпрі, лунали вибухи. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію станом на зараз. Цієї ночі ворог намагався атакувати територію України своїми зенітними ракетними комплексами С-300, С-400. Це вже класикою стало по прифронтовим містам поблизу Харківщини. Так, дві ракети було випущено противником. Крім того, також намагався атакувати і балістичними ракетами типу «Іскандер-М». Також дві ракети, керовані типу Х-50, Х-69, були випущені та успішно знищені нашими зенітними ракетними підрозділами. Досить багато ми бачимо, противник використовував балістики, однак хочу повідомити, що не всі ракети з них досягли своїх цілей. Також було знищено три безпілотних літальні апарати. Противник зараз активно намагається інтенсифікувати свою розвідувальну безпілотну авіацію. Саме знищили два Орлан-10 та ще один Суперкам. Крім того, сьогодні вдалося також ще знищити на південному нашому фланзі також один суперкам. Угу. А тепер трохи про те, про що я говорив перед нашою з вами розмовою. От напередодні вперше за час війни було збито Ту-22 на відстані понад 300 кілометрів від України. Власне, очільник ГУР Кирило Буданов, він уже трохи привідкрив завісу стосовно того, чим саме його збили. А якими можуть бути наслідки цієї операції для росіян, зокрема? Чи можна нам сподіватися, приміром, на паузу в використанні оцих Ту-22, Ту-95, які вони використовують для повітряних атак? Ну, звісно, якщо ми подивимося на попередній наш досвід, коли нам вдалося збити понад 10 літаків тактичної авіації Су-34, Су-35, після цього сушкопаду, протягом декількох тижнів ворог значно менше став використовувати свою тактичну авіацію, перейшов на інші типи. Та після того, як ми збили літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, ми до сих пір поки що не фіксуємо перебування поблизу наших кордонів такого типу літаків. Звичайно, що і дана подія, яка сталася вчора, збиття Ту-22М3, певним чином повпливає на командування повітряних сил Російської Федерації, так, на їхнє бачення застосування такого типу ракетоносіїв. Ну, звісно, що їм доведеться змінювати тактику. Як зазначив очільник ГУРМО Кирило Буданов, вони більше не зможуть виходити на ці рубежі, які раніше вони використовували, в тому числі для атаки нашого міста Одеси. Ну і звичайно, що тепер їм доведеться переглянути застосування і або збільшити дальність, звідки вони запускають свої ракети по нашим містам. А це звичайно, що доведеться переглянути і парк ракет, яких у них є. Звісно, перейти на більш дальні ракети, цей типу Х-101, в яких дистанція там понад тисячі кілометрів. І звісно, що це впливатиме на те, скільки кількість, яка в них залишилася, наскільки довго вони зможуть продовжувати використовувати ці ракети. Ну і крім того, звичайно, що психологічний фактор, оскільки це стало певним чином переломним моментом, пілоти навіть на відстані 300 кілометрів, вони будуть розуміти, що так чи інакше в України є довга рука, яка зможе їх дістати. Ось і все.
Угу. Ну, ми знаємо, що це була спільна спецоперація ГУР і повітряних сил. Скажіть, а як багато часу треба, щоб спланувати таку операцію? От Кирило Буданов, він сказав, що лише в засідці чекали тиждень. Росіяни ж роблять висновки, от очевидно, як ви щойно розказали, вони міняють тактику, міняють підходи. Як довго після цього, скільки може пройти часу, коли ми побачимо якесь наступне збиття такої важливої цілі? Ну, все залежить від обставин. Ми маємо розуміти, що це певна підготовка проходить, планування, підготовка засобів. Ну і звичайно, що очікування, оскільки має бути ефект несподіваності, несподіванки, так, має скластися ряд обставин, і ворог в тому числі може допустити якусь помилку. Але війна помилок не прощає, як ми бачимо. І саме за таких умов, після вдалого злагодження, так, вдалої підготовки та взаємодії з нашими і іноземними партнерами, в тому числі з нашими побратимами з ГУРМО та іншими підрозділами, звісно, що нам вдалося провернути таку унікальну операцію свого роду, яку росіяни, я впевнений, запам'ятають надовго. Угу. І ще хотів спитати щодо удару по аеродрому в окупованому Джанкої. Чи спостерігаєте ви вже наслідки цього удару? Наскільки вони відчутні от безпосередньо для ситуації на лінії фронту? Ну, поки що про наслідки говорити складно, оскільки це знищення тих засобів дальнього радіолокаційного виявлення, так, пунктів управління. Звичайно, що воно матиме довгострокову перспективу, і росіяни мають досить обмежену кількість подібного типу установок, так, радарів, які можуть відслідковувати повітряний простір. Звісно, що це не пройде невідчутно для Російської Федерації, оскільки досить протягом довгого часу вони не зможуть швидко виготовити ці установки на заміну. Ну і звичайно, що це деяким чином має полегшити використання нашої авіації у повітрі. Зараз же протягом останніх декількох днів активність тактичної ворожої авіації в акваторії Чорного моря вона знизилась, і на даному етапі ворог все більше починає використовувати свої безпілотники типу Лан, Зала, Суперкам та інших, як ми бачимо сьогодні, от ми збили декілька з них. Угу. Я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю глядачам, що це був Ілля Євлашин, речник повітряних сил Збройних сил України.